Наркотики та мобільні телефони не потрапили до рук в'язнів Рівненщини. Дві спроби передачі заборонених предметів на територію колонії попередили її працівники. Так, біля стін Городищенської в'язниці охоронці побачили двох незнайомців. Останні перекинули через паркан установи декілька пакунків. Чоловіків відразу затримали, а їхні гостинці вилучили. Всередині було виявлено 13 мобільних телефонів, 9 розібраних зарядних пристроїв та 3 батареї живлення. Тепер чоловік, які принесли телефони ув'язненим, загрожує адміністративна відповідальність. А от у Катеринівську виправну колонію намагалися передати наркотики. Для одного із засуджених з міста Шепетівка Хмельницької області надійшла посилка з кавою, під кришкою якої було виявлено поліетиленовий згорток з речовиною білого кольору кристалічного походження. Його вилучено і направлено на експертизу. Працівники пенітенціарної служби вкотре нагадують, що гроші, мобільні телефони, спиртне та наркотики заборонено проносити до виправних колоній і слідчих ізоляторів. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.